Знімаю другу частину відео. Сьогодні вже була перша частина. Хто не бачив, перегляньте, залишу в описі до відео. Беалара. Що я сьогодні зрозуміла, що цю рослину не потрібно не сушити, не потрібно їй великих перепадів температур, 6 градусів буде достатньо. І тільки тоді вона випустить квітоніс, коли визріє бульба, коли вона стане здоровою і налитою. Тож, це зазвичай зима чи осінь, це время приходить, коли вона видає квітоноси. І потім вона після цвітіння відпочиває місяць і знову потрібно її підкормлювати азотним добривом, для того, щоб вона гарно розвивалася. Сьогодні я зробила таку пластикову таку опору для того, щоб туди засипати кори і щоб нові корінці краще себе почували і були в посадці. Вставлю відео, як вона виглядала раніше. І ще хочу сказати про таку ємкість. Це я подружку фарбую кожного місяця, і з-під фарби залишилась така баночка. Дуже-дуже гарно вимила, вже не раз використовувала її, і сьогодні також буду поливати з цієї баночки. Дуже мені так удобно її використовувати, полив нею робити. Тож зараз засиплю кори в цю прибудовану таку ємкість і покажу вам. Ну, як на мене, дуже класно вийшло. Ось так присипала кори, вставила цю пластмаску з-під пляшки пластикової. До речі, дякую пані Жанні і каналу «Квіткова хата». Власне, також це бачила, такі лайфхаки. І хочу завдячити ще Аліні і Марині за підказки по догляду за Беаларою. Ну, так от я поливаю потрішечку, трішечки проливаю, трішки вона в мене постоїть, хвилин 10-15, позеленію коріння, зілью і будемо чекати цвітіння трішки пізніше. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.